В нашому місті трапляються такі непоодинокі випадки, на жаль, коли під виглядом соціальних працівників до людей похилого віку приходять шахраї, котрі хочуть заволодіти їх грошима. Про один з таких випадків ми вам сьогодні і розкажемо. Ми приїхали до підопічного центру родини Федора Григоровича, аби з перших уст дізнатися, як склалася ця ситуація. Передо мною стояла жінка у літнім платіце, в босоножках. Без головного убора, світлі волоси. Вона говорить: я соціальний працівник, звуть мене Тетяна Ніколаївна. Довірливий господар запросив її додому. Згадуючи про непрошену гостю, Федір Григорович не розуміє, як на певний період часу ніби попав під її гіпнотичний вплив. Отож, певні провали в пам'яті не дають можливості літній людині в повній мірі відтворити події того дня. Але він добре пам'ятає. Дає гроші 50 карбованців і каже: це вам, значить, допомога, і ви будете її получати ежемісячно. Понятно. Потім вона говорить: вам є і соціальна допомога. Ви раніше отримали соціальну допомогу чи ні? Я кажу: да, я отримав. Ну от зараз вам знову прийшла соціальна допомога, як людині похилого віку. Також вона сказала, що принесла 40 євро як допомогу Німеччини дітям війни. Але в неї тільки 200 євро, і він повинен дати здачу. Закінчилось все тим, що шахрайка забрала всі гроші і зникла. Федір Григорович, як тільки прийшов до тями, зателефонував в поліцію. Ті відреагували одразу. І ось як тривають слідчі дії на сьогоднішній день. За даним фактом, Подільським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 190 частиною 1 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Особа даної жінки встановлюється. Нагадую місцевим мешканцям міста Подільськ та Подільського району про те, щоб вони не пускали невстановлених осіб, невідомих їм, які представляються співробітниками комунальних служб або волонтерів. Якщо зазначені особи прийшли до вас, ви їх не знаєте, перш за все перевірити документи, при можливості сфотографувати їх та сфотографувати документи, або зателефонувати своїм близьким з метою встановлення вказаних осіб. В разі виникнення сумнівів у особі відвідувачу негайно телефонувати до лінії 102. Поспілкувались ми з директором центру «Родина» Аллою Перепелицею, завідувачою відділенням обслуговування на дому Тетяною Білик, соціальним працівником Альоною Туровською, які намагаються захистити своїх підопічних від всіх неприємних ситуацій. Одиноких осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, які мають, можливо, вади слуху, зору, це також впливає на ці всі явища. Ви маєте право вимагати пред'явлення посвідчення, службового посвідчення всіх працівників соціальних служб, всіх працівників пенсійного посвідчення, тому що шахраї, вони представляються різними працівниками, і листоношами, і, ну, тобто, можливі багато варіантів. Якщо ви не впевнені, що це звернуло, що до вас прийшла людина дійсно з соціального захисту чи з пенсійного фонду, звертайтеся за телефоном 420055. У всіх наших підопічних є номер телефону директора, завідуючого відділення, соціального працівника. Можна позвонити і спросити, присилали такого чоловіка, не присилали. Не залишайтеся наодинці зі своєю проблемою, адже біля вас є люди, котрі готові вам завжди допомогти. Бережіть себе і не дайте можливості шахраям вас ошукати.